Маленька Марійка хворіє з перших тижнів від народження. У дівчинки діагностували муковісцидоз. Один курс лікування родині обходиться щонайменше у 10 тисяч гривень, якщо не рахувати щоденні препарати. Десь 2 тисячі – це тільки йде на Креон, а ще йде Урсуфанк, це ще 1000 гривень, ну біля 1700. Антибіотик, ну і антибіотикотерапія, коли лягаєш, це дуже дорого. Дасть змогу зменшити витрати батьків новостворений центр лікування хворих на муковісцидоз, адже до того родинам доводилось їздити у Львів. З'явився унікальний центр, перш за все, завдяки старанням батьків. Ганна Татарин, мама хворого хлопця, знайшла інформацію про мецената в соцмережах, наважилась і написала йому листа. Результат не забарився. Він допоміг обладнати, закупити все, що необхідно в палати. Це в першу чергу. Другу чергу, що він нам небулайзери, це інгалятори такі, які користуються наші дітки, він нам висилав за кордону з Італії. Він висилав нам пеп-маски, які потрібні для діток, щоб працювали добре легені. Він висилав нам пульсоксиметри, часом антибіотики, тому що ну, вони, звичайно, дуже дороговартісні, так як маленькій дитині треба менше. От, наприклад, зараз мені прокапати сина треба 24 тисячі за 14 днів. П'єтро Армані пропрацював 40 років в лікарні Італії. Чоловік – піонер у процесі лікування перших хворих на муковісцидоз в цій країні. Ovviamente. Від початку я бачив, як у людей розвивається ця хвороба. Тому вирішив створити асоціацію, яка б допомагала хворим дітям. Адже держава не змогла у повній мірі забезпечити хворих потрібним лікуванням, оснастити необхідним обладнанням палати. Тому, власне, і створили асоціацію, яка б допомагала цим пацієнтам. Розмістився центр на базі Рівненського обласного диспансеру радіаційного захисту населення не дарма. Адже тут є структурні підрозділи для лікування і дорослих, і дітей. Фінансування на лікування даної проблеми здійснюється з трьох джерел. Перше – це є державний бюджет. По державних програмах ми закуповуємо. Нам держава постачає певну кількість ліків. Амбулаторне лікування здійснюється за кошти, передбачені в місцевих бюджетах, тобто районних бюджетах. І крім того, обласний бюджет виділив 800 тисяч гривень для цього центру, де люди будуть проходити, діти, пацієнти, хворі і дорослі будуть отримувати високоспеціалізоване лікування. Створення центру дасть можливість отримувати необхідну спеціалізовану допомогу хворим на муковісцидоз, а це значить продовжить їхнє життя. Адже на Рівненщині з 30 хворих на цю недугу лише 6 дорослих. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.